Ми повертаємося. Це студія проекту «Говорить Великий Львів», наймасштабніший майданчик телевізійний Західної України. Працюємо в умовах карантину. У нас нема глядачів у нашій студії, але ми сподіваємося, що чимало наших глядачів є по той бік екрану. У нас менше гостей. Ми дотримуємося вимог 10 людей в одному приміщенні. Крім нас, з ведучими, це ще 3 оператора, якраз власне як і рекомендували. Петро Адамик, з вами спілкувалися в паузі рекламній і зачепили тему підготовки міста Львів, тому що зараз насправді от дуже багато навіть киян, які дивляться новини зі Львова, є дуже багато тривожних повідомлень. Там понад 30 людей з підозрою госпіталізували. Що відбувається? Львів першим вів такі доволі жорсткі заходи. Так, як оцінити те, що відбувається у Львові? Це все адекватно, на ваш погляд? І що думає депутатський корпус? Депутатський корпус силу своїх повноважень спілкується зі всіма представниками громади міста Львова. На нашу пропозицію на позачерговій сесії депутата конкретно нашої партії Європейської солідарності міському голові самому одноосібно очолити штаб, він відбив відмовою. На пропозицію вести представників фракції в цей штаб він відповів відмовою. Тому я буквально сьогодні, йдучи до вас на передачу, в мене було багато дзвінків від бізнесу, від підприємців, від людей, тому що не всі підписані на телеграм міського голови, який називається «Коронавірус». Він ще рекламується зараз. Так, він рекламується, та, там коло 30 тисяч підписників, але не всі підписані. Тому я тут, коментуючи тут заяви присутніх, от хочу сказати, що автомобілі в центрі Львова, в обід, коли там якісь черги стоять, чи люди скупчуються, це нормально. Але автомобілі на Сихові пів 9 вечора – це абсолютно нормально. Абсурд. Дійсно, це паніка. Тут представник команди ЗЕ пропонував нам зробити жорсткіші заходи в Львівській міській раді для тих людей, що йдуть в маршрутки, то він перепутав, напевно, наші повноваження. Це не повноваження Львівської міської... Я маю на увазі ініціативу подати. Ні, подати ініціативу подали ми меру, міському голові, не меру. Зараз дуже гарні плакати у нас висять про коронавірус, там написано «Мер міста Львова», теж спеціаліст по коронавірусу, дає поради. Я хочу сказати, ми йому дали ініціативу також за свої оклади зменшити премії чиновникам, всім своїм заступникам. Це теж лишилося без уваги. Натомість він запропонував забрати соціальних... Тобто ніякої реакції на це не було? Ну, була така пікеровка, він насміхався, він сміявся з депутатів, ну, так себе вів, ну, якби він сказав, я дам, на це гроші я дам, на це не дам. Він забув, що все-таки коштами громади розпоряджається депутатський корпус. Якби... Представники громади. А не найнята виконавча влада. А не виконавчі органи та розпорядники коштів. Тому на сьогоднішній день наша пропозиція до нього актуальна. І ми вважаємо, що ми телеграмом ми тим не вирішимо питання. Ми дали йому достатньо повноважень. Ми одноосібно дозволили йому, на чолі виконкому, збільшили до максимально можливого значення резерв. Це 1% від загального бюджету міста Львова. До 70 мільйонів ми збільшили резервний фонд, який може розпоряджатися виконком. Ми перевели 30 мільйонів гривень на кошти Львівської обласної лікарні швидкої допомоги. І ми теж запропонували свою допомогу в сенсі того, що з нами спілкується дуже багато, знову ж таки, підприємців. Всі хочуть, щоб місто Львів вийшло з цієї ситуації з високопіднятою головою. Але сьогодні... Коротко, якщо можна, дуже важливий скайп. Мої підприємці кажуть, ми не готові. Ми готові платити за конкретні речі, дайте нам рахунок. Ми офіційно своїх підприємств будемо платити гроші за якусь річ, яку ми розуміємо, що ми купуємо і куди ми відвозимо. Якісь загальні котли, там, фонди Андрія Івановича Садового, ми гроші давати не готові. Тому що ми розуміємо, що в цьому випадку треба буде слідкувати за його руками. Ми цього не хочемо. Ми хочемо конкретну допомогу конкретним лікарням, закладам, конкретним людям, конкретним. Ну, я думаю, що про економіку будемо говорити. Будемо говорити, така ситуація. Я думаю, депутатський корпус зробив максимум з того, що мав зробити в межах своїх повноважень для того, щоб місто зараз цією ситуацією справилося. Руслан Кушлинський, бачу вашу руку. Зараз дамо вам слово. Дивіться, ми зараз чекаємо скайп лікаря-інфекціоніста, який нам розкаже про реальну ситуацію, яка є в місті Львові, скільки є цих людей, які зараз перебувають в інфекційній лікарні. Не називаємо зараз цифри, щоб, знаєте, не бути голослівними і не поширювати цю інформацію, щоб просто якось називати цифри. Вони ні про що нам не скажуть.
хай скаже це лікар, хай скаже, скільки підтверджених тестів, скільки є негативних, тому що вони вже є. Почекаємо ще трохи, тому що встановлюють скайп-зв'язок. Але маємо інший скайп. Маємо лікаря-педіатра, його звати Василь Чайка. Доброго вечора вам. Чому звертаємося до нього? Зараз всі, знаєте, перебувають в пошуках і позитивної інформації в тому числі. І от пан Василь записав відео в себе в Фейсбуці, а потім в Ютубі, де він розказує, що паніка і страх – це головні, якби, помічники в тому, щоб коронавірус поширювався і нас всіх захоплював, і ми хворіли ще дужче. Я, пане Василю, подивилася ваше відео уважно і скажу чесно, що ви мене трохи заспокоїли, я десь для себе розставила певні моменти і знайшла відповіді на ті запитання, які в мене були. Але все ж, я питання сформулюю так, що все-таки ми бачимо цю статистику, яку нам дають з Італії, де за ніч там помирає кілька сот людей, які реально, ну, і називають, що причиною є коронавірус. Якщо все-таки ми кажемо лише про позитивне мислення і про якийсь наш внутрішній страх, який нас має перемогти, ми маємо, і ми будемо здорові, то, ну, що бути от з цими жертвами, як бути з статистикою, що ви про неї скажете? Позитивне мислення не дає одужання. Розумієте, там трошки є підміна понять. Від того, що ви будете просто позитивно мислити чи думати, що ви в безпеці, нічого не вирішиться. Тому що до цього вже були запущені в вашому організмі певні процеси. І на сьогоднішній день виникає так названа фаза одужання. А тепер чому відбувається ота ситуація, яка є в Італії? Ви можете зачитати, я читаю також своїх колег італійців, спілкуюся з ними. На сьогоднішній день самі італійці пишуть, і я це публікував уже у себе на сторінці у Фейсбук, що перше, це достовірність тестів, які є на сьогоднішній день на коронавірус, не вище 20%. Тобто 8 із 10 людей, у яких діагностують коронавірус, вони повністю є здорові. Це раз. По-друге, смерті, які відбуваються в Італії, це пишуть ті ж самі італійські лікарі, останні дані були опубліковані буквально вчора, що в період, коли було проаналізовано 48 людей, всього-навсього двоє людей, де чітко було доведено, що причиною смерті був коронавірус. У всіх інших це просто люди померли від супутніх захворювань, яких у них вони були. От і все. Ну, на сьогоднішній день за рахунок страху все починається списуватися на коронавірус. От і все. Ну, але, якщо говорити загалом про цю хворобу, тобто, ваш висновок, ми маємо робити те, що ми зараз робимо. Країна знаходиться в дуже високій степені ізоляції. Чи це правильні міри, чи це занадто, на ваш погляд? На мою думку, на сьогодні та ситуація, яка є в Україні, склалася ізоляція, є єдиним правильним заходом, тобто введення карантину. Чому? Ну, тому що людина, будучи вдома, почуває себе більш захищеною, не виходячи на вулицю. Це перший момент. Я з цим погоджуюся як лікар. Але я не погоджуюся з тим, що, будучи на карантині, люди дивляться різну інформацію в засобах масової інформації. Вони постійно читають Фейсбук, і вони на сьогоднішній день не говорять про свою сім'ю, про розвиток якийсь, що було до цього. Вони говорять тільки про одне, про коронавірус, який від якого помирають люди. Тобто тут нічого не вирішується. Навіть будучи вдома, вони далі продовжують боятися там, нагнітати так званий конфлікт. І ви буде потім побачити, що коли закінчиться коронавірус, і один із ваших відвідувачів студії, він говорив про іспанку, яка відбулася в 1918 році, то якщо ви проаналізуєте там, то така сама ситуація була. Через 3-4 неділі, коли закінчилася велика Перша світова війна, виник пік іспанки. Чому це трапилося? Тому що для себе люди почали вирішувати так називаємий територіальний конфлікт. Зник страх смерті. А і трошки пізніше виникла епідемія туберкульозу. От на сьогоднішній день, на мою думку, як лікаря, з коронавірусом ми поборемося, тут нема нічого страшного. Але з тими наслідками, які будуть після нього, от з тим прийдеться боротися. І тут уже з карантином ми не справимося, тому що коли піде туберкульоз і так далі, то цих стаціонарів просто не вистачить усіх. І для цього треба людям розказувати і пояснювати, щоб віддалених наслідків отих ускладнень не виникало. Микола Савєлєв, бачу, має... Маєте репліку чи запитання? Можете ще не прощатися? Я маю репліку. В мене склалось враження, спілкуючись з багатьма верствами лікарів, що багато з них навіть для себе не визначили, що казати пацієнтам.
Тому що коли ми дивимося на ті листівки, які розклеюють під керівництвом пана Садового, там написано кілька постулатів. Перше – мийте руки. Друге – провітруйте кімнату. Третє – що там ще робить? А, і не покидайте помешкання і так далі. Тобто і з другого боку кажуть, я не можу зрозуміти, коли я покидаю помешкання і не спілкуюсь з іншими людьми, я можу гуляти в парку з дитиною? Можу, правильно? Але цього я можу, але цього я в порадах лікарів не бачу. Я, людина старшого віку повинна вийти, скажімо, вночі прогулятись по вулиці. Має право подихати свіжим повітрям? Має. Але цього я в порадах лікарів не бачу. Але ми маємо приклад із європейських країн, де взагалі не дозволяють гуляти. Це, навіть... перепрошую, європейські країни, це ще не означає, що вони прийняли правильне рішення. Коли ти говориш з лікарями, я не лікар, я можу сказати дурницю, мені це дозволено. А лікарі говорять, коли людина не вийшла, ну, не застосувала, коли дитина в день не побігала, коли ти не покрутив велосипед на балконі, коли ти з дитиною не погуляв в парку, ви побачите, що буде, коли дитина вже буде, ми сьогодні зробили публікацію велику, як діти себе поводять в карантині. І що буде з дітьми, які будуть третій тиждень сидіти, не виходячи з кімнати. Я співчуваю гарячим матерям, батькам, які теж приречені. То може статися ситуація, що батьки будуть Бога молити, щоб тільки дозволили дітям десь побігати, чи в парку, чи на майданчику. А ми не маємо досконалої якоїсь методики по поводженню з дітьми, по поводженню з старшими людьми, що треба робити. Багато людей, коли попадають в незвичне для себе середовище, коли вони щодня виходили, де сиділи на лавці, гуляли в парку, в них тільки загострюється їхні якісь... ми ще побачимо, що ми після закінчення пандемії зіткнемося з неврозами, правильно? З психічними зривами, багатотисячними, не тільки в нас, в державі. Зараз запитаємо про це лікаря. До речі, це лікар з Києва, це не львівський педіатр, тому от, цікава його думка та... Олександр Мирний, якщо дуже, маєте що додати. Дуже, я дуже коротко. Знаєте, коли ви кажете про європейські країни, є різні європейські країни. Ми, до речі, теж європейські країни. Я кажу про Іспанію, Італію, де дійсно запровадили жорсткий карантин. Південна Європа. А тепер візьмемо Британію, для прикладу. За одну ніч Борис Джонсон, прем'єр-міністр, видав розпорядження в кожній лікарні, незалежно від того, приватна чи не приватна, були створені умови для прийому інфекційних хворих. Але крім того, британські лікарі звернулися до нації і сказали, давайте спокійно подивимося на ситуацію. Ми з вами бачимо, що є зона ризику, це люди старшого віку. Ми прогнозуємо, що 80% британців підхоплять цей вірус. Ми не бачимо в цьому великої проблеми за однієї умови. Якщо люди старшого віку нам допоможуть, якщо вони почнуть менше контактувати між собою, якщо вони дадуть нам можливість всіх вас по черзі, пропустити через лікарню. Бо якщо ви, 1000 чоловік, захворієте одночасно, ми не справимося. Якщо ви будете хворіти по 100 чоловік на тиждень, ми спокійно справимося і вирішимо це питання. Оце європейська країна, розумієте? Ну, зрештою, і Швеція також поступила інакше, не оголошила якогось жорсткого карантину. Давайте до пана Василя повернемося, його відпустимо. Пан Василю, все-таки підсумовуючи, що робити от з дітьми, кажуть, чи ходити гуляти, не ходити, які ваші поради як лікаря-педіатра? Я своїм людям, верніше пацієнтам, які звертаються за допомогою, я так і говорю, ніяких обмежень в прогулянці на свіжому повітрі немає. Тому що той же самий коронавірус, яким нас лякають, він пробігає набагато легше, ніж звичайний банальний грип. І ви можете гуляти, і потрібно гуляти на вулиці, тому що це дозоване фізичне навантаження. Діти дійсно не повинні сидіти, бо якщо дитина буде сидіти, тоді вона почне хворіти. Раз. Прогулянка дає можливість дихати свіжим повітрям. Вірус через повітря не передається. Вірус передається від людини до людини при тісному контакті. То навіщо обмежувати людину в закритому просторі? От і все. Тобто тут звичайні прості методи, які використовуються при звичайних гострі респіраторні вірусні інфекції. Все, цього досить. Гуляти можна, будь ласка, відвідуйте заклади, ну, щоб там не було більше 10-15 людей. Тісно не контактуйте. Все. Ну, я ще одне питання хочу вам кожен з нас знає. Задати ще одне питання. От, якщо подивитися, як розвивався коронавірус в Європі, першою країною, де він з'явився, стала Німеччина. І потім він з'явився в Італії. В Німеччині, де нема таких жорстких обмежень, як в Італії, тим не менше нема такої біди, як в Італії. Друга країна, в якій справді біда, це Іспанія і Франція.
чи, можливо, є якісь з цим пов'язано, ну, якісь кліматичні особливості розповсюдження коронавірусу? Адже ми розуміємо, що і Німеччина десь північніше знаходиться, ніж Франція, Італія і Іспанія. Розвиток медицини. Кліматичних тут особливостей немає, тому що вірус у вільному середовищі, як і вірус там грипу, сарси, а типової пневмонії, вони всі дуже швидко гинуть. Вони передаються від людини до людини. Але, розумієте, у німців, в них немає такої культури спілкування тісної, як і у італійців і іспанців. Вони не збираються такими великими групами. І німці – це сімейні люди, там по два, по три і так далі. А от італійці – це маси, які об'єднуються, тісні, ну, об'яття, і починають там спілкуватися, і слина, там, і так далі. Все це може попадати на іншу, на вашого співрозмовника, і далі вже викликати якесь захворювання. Це перше. А друге, коли ці люди спілкувалися один з одним, вони говорили тільки про одне, про страх, який у них виникав, от і все. Дякуємо вам, дякуємо за ваші коментарі. Це був Василь Чайка, лікар-педіатр з Києва, нам розповідав про те, як нам бути більш позитивними в тому числі. Можна також на його сторінці у Фейсбуці, зокрема, подивитися його переконання і його аргументи, чому страх нам лише заважає, хоча ми всі знаємо, що це справді так є. Руслан Кошулинський, обіцяла вам слово. Я все-таки повертаюся до управління країною, до кризового менеджменту. Ви на початку передачі сказали, що у нас нові обличчя. Ну, давайте по нових обличчях пройдемося. Ілля Ємець, міністр Кабінету міністрів Азарова. Які це нове обличчя? Перший заступник Ірина Микичак, наша львівська заступниця голови, начальник департаменту облздоров, там, охорони здоров'я, ще за попередньої влади. Всі старі обличчя, всі працювали дуже давно. Нових облич в Кабінеті міністрів нема. Більше того, я хочу нагадати. Прем'єр-міністр Шмигаль. Він не був прем'єр-міністром. Стоп, він працював в державному управлінні. Тобто німчинували. Ну, так само працював в Міністерстві молоді і спорту. Тобто, ну все, каденція нових облич, забудьтеся. Немає такого. До речі, кожна країна сьогодні захищає себе. І ця криза в Україні чітко показала, не заховаєшся в світі. І олігархи також не заховаються в світі. Нема куди заховатися. Є своя хата, яка називається Україна, своя країна. До прикладу, наприклад, Узбекистан заборонив вивозити з території Узбекистану марлю, а в нас бавовна не росте. А мадапеламу, це матерія, з якої шиються маски, а вже нема в запасах України. А немає. От вже й знову. Рівненська фабрика, от недалеко від Львова, прошу дуже, готова шити з тканини. А якої тканини? І таких питань є величезна кількість. Знову питання до менеджменту, до управління країною. Питання «давайте ініціативу» – це питання не до не влади. Влада так не ставить питання «давайте ініціативу». Влада на себе бере відповідальність. Завдання влади є три базових. Це є захист будь-який – військовий, медичний, соціальний, поліцейський – це створення умов через закони, постанови, підзаконні акти і справедливий розподіл зароблених грошей. Це називається бюджет. Закон про державний бюджет. Точно так само відповідаю на ваш закид. Фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у Львівській обласній раді ініціювала: не можна 35 мільйонів давати на премії державним чиновникам. Віддайте на медицину. Але, на превеликий жаль, це меншість в обласній раді. І обласна державна адміністрація, і керівництво обласної ради, на превеликий жаль, вирішили ці гроші скерувати на премії. Досі кричимо, стукаємо, скличте позачергову сесію і перекиньте гроші сьогодні на медичну галузь. Виділили 7,5 мільйонів. Загалом 14,5 місто Львів 7, 7,5 Львівська область. Чи цього вистачить? Не вистачить цих грошей. Гарантую, не вистачить. Тому кардинально треба змінюватись. І питання до місцевої влади також є величезні. Олександр Мирний, маєте що додати? Маю додати. Знаєте, мені завжди подобається розмова про нові обличчя. Я ніколи... Насправді, коли ми говоримо про нову владу, ми маємо на увазі, зокрема, президента, який раніше не мав жодного стосунку до влади. А ви знаєте, що є безперервність владі? Не буває такого. Те, що в уряді є люди, які працювали, ну так є. Можна я закінчу? Можна. Я вам дуже дякую. Справа в тому, що я від жодної політичної сили роками підкреслюю, від жодної політичної сили не чув пропозицію про розумні обличчя, про обличчя з честю, про обличчя з совістю і так далі.
Тобто нові обличчя, старі обличчя, постійно йде отаке перетягування каналу. І завдяки тому, що от йде мова про нові обличчя, от зараз, наприклад, виникають питання, що, бо якщо ми вже потихеньку плавно з'їжджаємо з теми коронавірусу, бо я розумію, що з'їжджаємо, чекаємо для політичної доцільності в зв'язку з наближаючи з тими виборами, що наближаються, краще перейти на загальнодержавні. Але тоді просте питання: а що, без коронавірусу не можна не давати десятки мільйонів премії Коболєв? А що, без коронавірусу не можна 35 мільйонів, які надаються керівникам облдержадміністрації, направити на інші нагальні потреби? Тому що у нас країна на сьогоднішній день не країна постіндустріальна. Ми взагалі-то, за великим рахунком, країна третього світу, де кожна копійка на рахунку і де величезна маса людей живе за межею бідності. Тому не треба, я кажу, прикриватися або тим, і кидатися лозунгами. Тут, будь ласка, пропонуйте, будь ласка, вимагайте і, будь ласка, робіть. От що найголовніше, що постійно йдуть розмови, що це ай-яй-яй, але жодної дії ні зі сторони влади, ні зі сторони опозиції, ні зі сторони тих сил, які прагнуть попасти або у владу, або в опозицію, я цього не бачу. І тому звідси їдуть мізки. Тому що люди себе не відчувають захищеним. Тому що люди не відчувають, що ця країна про них піклується. Тому що є базові принципи, які дозволяють людям охороняти, оберігати і захищати те місце, де вони живуть. Я не кажу про цю країну. І наша країна, на жаль, ні один базовий принцип не підтверджує. Я бачу ваше жесто, я мовчу. Будемо сподіватися, знаєте, така в нас країна, коли треба було допомагати армії, зібралися і почали допомагати. Правильно, зараз звертаємо увагу на лікарів. Олег Синютка, пане Олеже, ми так потроху переходимо вже в економічну площину обговорення питання, послухали лікаря, ми все-таки можемо говорити фаховіше про інші питання, в тому числі політико-економічні. Вам слово, ну і зразу запитання навздогін, як ви гадаєте, наскільки складно Україні, коли б вона не почала виходити з цієї кризи, медичної кризи, наскільки складно буде економічно стояти далі на ногах чи підніматися з колін, як ви гадаєте? Я тільки хочу відреагувати на вашу репліку, що така у нас країна. Знаєте, країна у нас є дуже добра і дуже правильна. І я ніколи би нікому не хотів радити критикувати нашу державу, тому що наша Віталій держава... Віталій не критикував. Це абсолютно держава нормально, наша, коли критикується саме держава. Насправді, великими зусиллями мільйонів людей. І наша держава є для того, щоб кожен з її громадян захищав. А те, що так трапилося, що ми проекспериментували сьогодні над нашою державою і привели внаслідок виборів абсолютно некомпетентних людей, то я думаю, що це одне із тих випробувань, які, напевне, повинна пройти і наша країна, і наші люди. І повірте, що ми її пройдемо обов'язково достойно. Я просто деколи, знаєте, з таким жахом думаю собі, а якщо би так трапилося, не дай Боже, щоб от такі некомпетентні люди опинилися біля керма держави в 2014 році, і які би насправді тоді трагічні наслідки були б внаслідок такої некомпетентності. Але давайте вернемося до сьогоднішнього дня. І я думаю, що ми всі погодимося з тим, що, на превеликий жаль, влада не справляється сьогодні з тими викликами в зв'язку з хворобою, тому що вони не знають, що робити, і найгірше, що вони не вміють робити навіть ті речі, які прописані, бо всі речі, які пов'язані з рішеннями комісії з техногенної безпеки, надзвичайних ситуацій, вони є прописані, їх просто треба взяти і зробити, не наганяючи паніку, а справді думаючи про людей і думаючи, як організувати систему роботи. Що стосується економіки, то я направду дуже серйозно переживаю, тому що економіка – це не є якась віртуальна річ, це є зарплати людей. Те, що сьогодні держава просить знову людей зібратися, напевно, це не зовсім коректно, тому що на рахунку держави були величезні кошти, які вона точно могла використати зараз для того, щоб
відповісти на ті виклики. От ми говорили про міський бюджет. Ну, ніколи міський бюджет не мав ще стільки коштів, скільки він мав в останні роки. І, на превеликий жаль, ми маємо просто міську владу, яка не може правильно і системно використати ці кошти. І це є велика проблема міської влади. Я розумію, що Садовий – це є король піару, але ну, за цим піаром мусять бути конкретні дії, які будуть спрямовані на людей. І криза в економіці почалася не від коронавірусу. Коронавірус, на превеликий жаль, настиг нашу економіку вже і так в достатньо критичний момент. І ми розуміємо, що наша економіка, вона падала впродовж уже декількох місяців. І падіння промисловості, і падіння валового національного продукту – це ті речі, які вже стали системними для нашої економіки. Я думаю, що сьогоднішня влада, вона попробує просто списати на коронавірус всі негаразди. Ми пропонували від імені Європейської солідарності 9 кроків вустами Ніни Южаніної, яка була головою профільного комітету в попередньому скликанні парламенту, що давайте вирішимо і відрегулюємо всі питання в економіці. Коли з одного боку дамо можливості і бізнесу зменшити податковий тиск на нього, а з іншого боку не втратимо кошти держави, тому що я розумію, що під час прийняття таких рішень завтра вийде президент Зеленський і скаже, а немає вже кому платити гроші пенсіонерам, і оте, що він розказує про 1000 в квітні для пенсіонерів, про перерахунок з 1 травня, мені здається, що це, знаєте, для того, щоб якимось чином врятувати зараз свій імідж. Тому що ми обраховували, що якщо оці пільги, які проголосував за пропозицію влади парламент, це діра в пенсійному фонді внаслідок пільги по єдиному соціальному внеску біля 6 мільярдів гривень. І звідки буде влада отримувати ці гроші, вони сьогодні не пояснюють, тому що для них важливі миттєві речі, популістичні речі, якими вони думають, що вони заспокоюють людей. Про завтра ніхто не думає. Так само, як оце бездумне закриття і скорочення малого середнього бізнесу, недумання про виробництво, коли ми будемо втрачати дуже серйозно зовнішні ринки. Тому що наша металургія, вона працювала в першу чергу на Китай, наш експорт, а це 20% експорту. І сьогодні Китай насправді є перевантажений цією продукцією. Вони сьогодні розвертають і платять штрафи, і все одно розвертають, не беручи цієї продукції. Ця вся криза економічна точно настигне Україну. І влада сьогодні не готує абсолютно ніяких кроків, якими вона би врегулювала цю ситуацію. Тому що якщо влада говорить про те, щоб ввести надзвичайний стан, то ми прекрасно розуміємо, що потім на цей надзвичайний стан, на перетворення України в поліцейську державу, просто будуть списувати всі негаразди, які будуть точно відбуватись в економіці. От давайте вернемось до нашої міської влади. Сьогодні міський голова Садовий говорить, що неправильно щось прийняла центральна влада. А ви тут на місці. От ви подумали, коли ви відміняли відповідно орендні плати, скільки буде втрачати бюджет, за рахунок чого ви будете компенсовувати цей бюджет. А от, пане Садовий, зробіть, будь ласка, такий жест великий, що ваші громадські організації, інші підприємства от будуть далі платити до міського бюджету ті кошти, які би вони мали платити. Це був би справжній крок лідера, міського лідера, який би продемонстрував турботу про людей. Пенсіонери. От сьогодні пропозиція, а давайте, щоб пенсіонери платили в проїзді в громадському транспорті, в маршрутках. Це що? До всіх тих бід, які сьогодні мають пенсіонери, давайте на них ще додаткове навантаження. Якщо ми турбуємося не на словах, не на популістичних гаслах про людей, а справді реальними кроками, треба приймати зовсім інші рішення. І точно не можна виїжджати сьогодні на біді людей. Ми прекрасно розуміємо, що оцей крен, який Львів мав в сторону туристичного бізнесу, він не витримає оцієї кризи. І ми бачимо, що відсутність диверсифікації львівської економіки, вона буде надзвичайно важким тягарем в наступні місяці, тому що туристичний сезон і туристичний бум не відновиться ні за місяць, ні за два, ні навіть за декілька місяців. І сьогодні ні міська влада, ні центральна влада не пропонує тих кроків, які зможуть вивести економіку з рецесії. Я думаю, що вони просто
просто сидять у своїх кабінетах і тішаться, що вони зможуть пояснити всі невдачі в економіці на коронавірус і списати все на коронавірус. Але я переконаний, що люди точно сьогодні мають розуміти, якщо влада не пропонує реальних кроків по боротьбі з коронавірусом і точно заганяє у безвихідь економіку, то така влада приречена і вона повністю повинна піти. Ні перший уряд Зеленського, ні другий уряд Зеленського не справляється з ситуацією. Ми сьогодні маємо як суспільство спонукати владу сформувати уряд національної довіри. Пане Олеже, я вас мушу перебити, бо вже дуже довго слухаємо вас уважно, але давайте підсумуючи оцей блок, про який ви весь говорите, три пункти. От чого влада зараз не робить, а що би вона мала робити? На мою думку, якщо мова стосується економіки, треба терміново підготувати внесення змін до тих законів, які були проголосовані Верховною Радою на позачерговій сесії, які би підготували не просто пільги для малого і середнього бізнесу, а які би дали можливість справді розвинути і вийти з рецесії нашої економіки. Друга річ. Нам треба терміново провести переговори з міжнародними донорськими організаціями, тому що Європейський Центральний Банк виділив 175 мільярдів на боротьбу з наслідками економічної рецесії. Де тут місце української економіки? І третя річ. Владі нарешті треба усвідомити свою бездіяльність і недієздатність і запросити до уряду тих людей, які здатні повести економіку вперед і вивести рівень життя людей справді на позитив. Ось це вже конструктив, і принаймні ми зможемо це в студії далі продовжувати говорити. Є три пункти від Олега Синютки, принаймні. І ну, щодо третього, не знаю, чи влада зможе щось визнати і прийняти свою провину в чомусь. Роман Феденяк, що ви думаєте, зокрема, про ці пункти, які говорив Олег Синютко? Ну, відверто, це є слушні пункти. Єдине, що, ви знаєте, зараз так виглядає, що опозиційним силам особливо вигідно критикувати владу за рахунок того, що на них сьогодні не лежить жодної відповідальності. Насправді, сьогодні вся відповідальність є на уряді і на президенту України. Так, це є важливо. Що стосується того, чи професійні обличчя сьогодні при владі, чи не професійні, я хочу нагадати, що на сьогоднішній день в уряді є так само ці люди, які раніше і працювали в обласній адміністрації і були безпосередньо в команді минулого голови обласної адміністрації пана Олега Синютки. Тому не можна говорити про те, що там є непрофесійні люди. Ну, в іншому випадку, можливо, непрофесійні люди не працювали б в обласній адміністрації. Це є другий момент. Ну і що стосується надзвичайного стану, я декілька просто пунктів для себе взяв. Я не хочу пригадувати, особливо у сьогоднішніх умовах, коли Петро Порошенко, п'ятий президент, хотів вести надзвичайний стан і під яким тиском це мало вводитися і прийняти, коли був доцільний момент введення надзвичайного стану, чи сьогодні, чи тоді, ну, виникає дуже багато запитань. Але зараз мова не про це. На сьогоднішній день кожен з нас має показати, що він насправді є громадянином і членом суспільства. Пан Петро говорив про те, що в нього є закумульовані певна, не знаю, група бізнесменів, які готові допомагати. Сьогодні на Винниченка 18 відкрився обласний штаб боротьби протидії коронавірусу. На сьогоднішній день там потребують конкретної провізії. Тобто там немає, є проблема в масу, є проблема. Люди самоорганізуються, тут очолювати процес владі не треба. Ні, не потрібно очолювати, але є конкретно штаб координації і безпосередньо комунальні заклади, лікарні передають інформацію, що саме їм потрібно. Їм не потрібні кошти, їм потрібні маски, їм потрібні захисні костюми, їм потрібні захисні окуляри і там засоби першої необхідності. Давайте організовуємося і будемо кожен з нас показувати, що держава – це є ми. Ось і все. Прекрасно, прекрасно. Ви, звичайно, повернули до тези Ліни Костенко, який сьогодні 90. Але мені здається, це що якраз завдання влади – це не акумулювати гроші людей і просити їх організовувати волонтерський рух. Я мушу репліку, тому що задали. Я хочу сказати, що Петро Олексійович Порошенко як ввів військовий стан, так і відмінив, так як обіцяв через 20 днів чи через місяць. Воєнний, так. І костюми їдуть чітко по призначенням. Знову ж таки, така сама позиція. В якісь котли гроші скидатися не будуть. Тобто люди готові фінансувати конкретні речі до конкретних закладів. І це відбувається на сьогоднішній день. Без керування там, чи обласним центром, чи міським центром. І львів'яни, приклад самоорганізації, показували у 2006 році, показали у 2014 році. І зараз покажуть.
Просто теж ми вважаємо, що роль держави на сьогоднішній день, вона мінімальна. Як мінімум, якщо говорити про бізнес, то бізнесу просто треба дати свободу, та, працювати. Поки що ми не можемо говорити про бізнес, тому що є в нас карантин, і в нас 70% львівського бізнесу просто закрилося. Стоїть питання зберегти людей, щоб ті люди мали можливість, про що люди зараз переживають. Люди переживають, за що вони будуть жити завтра. Тобто ми можемо переживати про бізнесменів, які живуть за обігові кошти, там їх не вистачає, вони закриються, в них плани помішані. Але ми давайте говорити про саме ту людину, яка працює, та? Чи в великому, чи в малому бізнесі. Вона отримує зарплатню раз в місяць. І на ту зарплатню пробує при наших цінах на комуналку, на енергоносії виживати, не жити, правда? От що буде з тими людьми? Тому відповідальний бізнес буде зараз з кишень жили тягнути, щоб тих людей, втримати, платити їм заробітну платню, працюють вони чи не працюють мінімально. Якщо є можливість на сьогоднішній день все-таки чуть-чуть частину перекинути на плечі держави, тому що в нас все-таки є біржі та праці, які мають компенсовувати людям якісь, то ми маємо розуміти зони ризику, розуміти, що, власне, які сегменти треба спасати. Тут не тури, треба спасати просту людину, яка має свої страхи, свої болі, свої, щоб вона розуміла, за що вона завтра буде лікуватися. Тому що наша безкоштовна медицина, вона безкоштовна тільки на папері і в Конституції, правда? За що вони будуть жити? Яким чином вони будуть платити за комунальні, за елементарні речі? Ці речі ми маємо на ці речі давати людям ці три тижні питання. Це насправді складно. І на ці речі має питання давати відповідь і центральна влада, і міська влада. Пане Мирне, це найважливіше, насправді, питання для більшості наших глядачів. За що і як жити, якщо карантин буде продовжуватися три тижні? Два місяці, не буде роботи. Ми всі розуміємо, що особливо приватні підприємці все одно не будуть, можливо, взагалі не будуть сплачувати людям, які просто сидять вдома на карантині, а якщо і будуть, то не в повному обсязі. Мінімалку. Ну, по-перше, я дуже коротко дам, дійсно коротко відповідь на конкретне ваше питання, що всі розумієте, що три місяці карантину не буде, тому що, на мій погляд, пік захворювань у нас вже пройшов. Як ще раз кажу, ми просто зараз почали діагностувати коронавірус. Але він у нас вже був з початку грудня, тому що якщо піднімаємо статистику, з початку грудня у нас тільки літаками прилітало більше 600 чоловік з Китаю, у нас тільки літаками з Італії більше 300 чоловік, а всі інші добиралися як завгодно. Тому такого довгого карантину не буде. А от тепер я прошу дати мені трошки часу, навіть менше, ніж пану Олегу, якому я, до речі, хочу відповісти, що... А пан Олег також чекає, теж хоче відповісти. Критикувати державу Роману це Фоденяку, абсолютно... а далі Роман. Критикувати державу – це абсолютно нормально, тому що критикувати державу, перебуваючи в державі і намагаючись її змінити, це набагато краще, ніж мовчки просто з держави уїжджати. Розумієте? Тому я критикую і буду критикувати ті негативні речі, які у нас, на жаль, відбуваються, бо я є тут, і я живу тут, і хочу тут жити, і хочу змінити щось. І давайте тепер повернемося до кризи. Пан Олег правильно почав, але я хочу більше розгорнути цю тему і дам тоді відповідь, на що жити. І три пункти свої теж назву, якщо не заперечуєте. Абсолютно. Справа в тому, що на авторитеті президента Зеленського, це правда, В нього була величезна підтримка. До влади прийшли люди з телемасовки. І їм необхідно, абсолютно необхідно, кров з носу було показати і Зеленському, і суспільству, що вони впливають на процеси, і що життя покращиться буквально завтра. Є речі в економіці, які непорушні, а є речі, на які можна вплинути. Що ця команда молодих реформаторів вирішила зробити? Вона вирішила зіграти на курси. Тому що розповіді про те, що курс регулює ринок, повірте мені, це казки бабусі Орисі. Якщо держава захоче, вона завтра встановить курс 2 гривні до долара, і цей курс буде триматися. Було би бажання. Але Міністерство фінансів разом з Національним банком України вирішили зіграти в цю гру. Вони почали грати. Але вони не врахували, що знову таки все в економіці взаємопов'язано. І так, як наша економіка експортно орієнтовано, ми, вдумайтесь, це страшні цифри, 45% нашого ВВП – це експорт. Тобто ми абсолютно і повністю залежимо від того, що робиться на зовнішньому ринку. Ми абсолютно і повністю залежимо від курсу, від попиту зовнішнього ринку. То, опустивши, штучно підкреслюю, опустивши курс долара до гривні,
всі показали всім, що вони роблять краще, але вони почали убивати економіку. Промисловість моментально зреагувала. Почалося падіння. ВВП завжди має інерцію, і ВВП ще навіть трошечки зростало. Але ці люди вдарили по заробітчанам, тому що, я підкреслюю, заробітчани сюди привозять 12 мільярдів доларів. І якщо раніше людина привозила 1000 євро, і це було 30 гривень, то потім стало 30 тисяч гривень, 26. Вони вдарили по експортно орієнтованим підприємствам, вони вдарили взагалі по всій економіці. Ми, наприклад, зупинили 3 будівельних об'єкти, в яких мали вкласти 70 мільйонів гривень. Це нові робочі місця, це податки і так далі. Вони зупинили всю економіку. І економіка уже по інерції вдарила і по Національному банку, і вдарила і по Міністерству фінансів. А як воно вдарило? Тому що міжнародні спекулянти – це не є погане слово, це в Радянському Союзі зробили погане слово. Спекулянти – це ті люди, які працюють на короткотермінових позиціях. Вони зайшли в Україну, тому що побачили ОВДП, а, вибачте, забув сказати, після того, як вони почали опускати курс гривні, бюджет перестав наповнюватися, дивна річ. Ну, це можна було спрогнозувати. Ну, Маркарові і Смолію в силу певних або професійних якостей, або свідомо, вони на це не звертали уваги, і треба було закривати дірку бюджету. Як будемо закривати дірку бюджету? А давай ми почнемо ОВДП продавати. Ну, давай, почали ОВДП. Спекулянти подивилися 18%. Ну, таких ідіотів по світу знайти важко. Коли є вже нормальна економіка, економіка, яка рухається, і на ній можна заробити, дефолту не оголосять. Спекулянти сюди прийшли, але вони прийшли з короткими грошима. І зверніть увагу, ще до коронавірусу Міністерство фінансів раптом оголошує, що більше аукціонів ОВДП не буде. А чому? А тому що міжнародні спекулянти сказали, хорош, ми в МММ не граємо. Це ви думаєте, що ми ідіоти. А ми чітко розуміємо, до якого терміну ми маємо гроші вкласти, а потім ми їх будемо забирати. І що відбувається? Спекулянти перестали давати гроші, курс повзе назад. А що найстрашніше? В зв'язку з епідемією коронавірусу мільярд доларів від заробітчан, бо вони 12 мільярдів за рік привозять, значить мільярд на місяць, мільярд доларів від заробітчан перестав заходити. Бо люди почали там втрачати роботу, і вони почали їхати сюди. І де взяти валюти? А дефіцит торгівельного балансу величезний. Тобто ми продаємо за кордон на 5 мільярдів доларів менше, ніж купуємо. І десь треба брати ці гроші. Що тепер відбувається? Тепер почав зростати курс, і він почав зростати абсолютно об'єктивно. І я вам скажу парадоксальну річ, яку мало хто може сказати. І для нашої економіки це зараз добре, тому що ми зараз почнемо наповнювати бюджет, тому що бюджет у нас гривневий, тому що ми свою експортну продукцію почнемо продавати за долари, які коштує тепер дорожче. Підприємства зможуть платити зарплату і збільшить податки. Простий приклад, з тонни пшениці, якщо я плачу ПДВ з 5 тисяч, то це одна цифра, а з 4 тисяч – це зовсім інше. Далі, що у нас, я закінчу, далі, що у нас відбувається. Далі воно буде відновлюватись, але це тільки частково. А що треба зробити далі? А тепер 3 пункти. І те, що не зробив, до речі, пан Олег, якого я дуже поважаю. Здамо йому слово одразу. Якого я дуже поважаю, і я вважаю, що він зробив дуже багато хорошого. І при владі Порошенка, і при владі Ющенка, і при владі всіх інших, і при владі нинішній, жодна влада не звертає увагу на розвиток внутрішнього ринку. Що зробила Америка, коли була криза? Нещодавно 280 мільярдів доларів просто надрукували і роздали на громадські роботи, на дороги, на наукові дослідження, на всі інші, на дитячі садки і так далі. Вони стимулювали попит. Тому що відбувається, коли криза? Те, що ви кажете, але це частина правди. Люди перестають купувати, люди починають тримати гроші при собі. Гроші в економіку не заходять. Розумієте? Економіки нема чого жити. Тому Америка, до речі, на сьогоднішній день, щоб ви розуміли, на початку 20-го століття у них ВВП був однаковий з Аргентиною. Тільки Аргентина пішла розвитком експорту, а Америка пішла розвитком внутрішнього ринку. На сьогоднішній день Америка, щоб ви розуміли, знаєте, який у них відсоток експорту до ВВП? 5. Причому половина з них експортується в сусідні країни – Канада і Мексика. І тому всі намагаються попасти на внутрішній ринок Америки, який людям дає роботу.
У нас цього немає. Тому, коли ми почнемо... давати вже слово. Я закінчу. Три кроки. Все. Давай. Три кроки. Розвиток внутрішнього ринку, розвиток. Це єдине, що може порятувати будь-яку країну. Дякую за цю думку. Ну от ми плавно перейшли до теми грошей і курсу, і потенційного дефолту, який може статися в Україні. До пана Синютки запитання, що очікувати українцям з гривнею, що буде робитися з курсом гривні до долара, та наскільки ймовірний дефолт в нинішніх умовах? Олександром, що розвиток внутрішнього ринку це є основою і базою, і це є надзвичайно важливо. Жодних сумнівів і жодних заперечень. Я хотів би відреагувати ще на слова пана Романа, тому що, ну, знаєте, негоже сьогодні закидати тим людям, які працювали керівниками департаментів, а сьогодні пішли в уряд заступниками міністрів, тому що ця влада слуг народу просто коли прийшла, вона всіх їх повикидала і повиганяла, тому що вони вважали, що це є непотрібні люди. І коли все почало валитися, їх запросили в міністерство, тому що треба хоч комусь щось розуміти, що відбувається на місці і яким чином виходити з цієї ситуації. Я думаю, що ці люди ще, ну, отримують свою порцію негативу, але це насправді з їхньої сторони мужній поступок. Я прекрасно розумію, що на фоні таких міністрів, як Ємес, як сьогоднішньо призначений міністр економіки Петрашко, який ходив приймати присягу в ложу президента, але це все таке, який працював в російському бізнесі і якого олігархи українські делегували в уряд, цим людям буде тяжко щось змінити. Бо сьогоднішній уряд – це фактично уряд змови Зеленського і олігархів. І повірте, що дні цього уряду пораховані, можливо, не на тижні, але на місяці точно, тому що люди просто їх винесуть внаслідок їхньої безпорадної політики. Що треба сьогодні зробити уряду? Та все дуже просто. Треба подати Верховну Раду і більшості прийняти закон, який сьогодні вимагають міжнародні структури. Будь ласка, чітко поставте позицію, що Приватбанк олігарху Коломойському повертатись не буде. А що хоче пан Коломойський? Оголосити в Україні дефолт. А ми прекрасно розуміємо, що дефолт – це буде руйнацією української економіки. Але чого не хоче сьогоднішня влада це робити? Тому що вона зобов'язана Коломойському. Тому що через його телеекран і через його інші ресурси вони сьогодні сіли у владні крісла. І вони цього просто не хочуть зробити. Хоча це елементарна річ, яка би відкрила шлях для міжнародних коштів в українську економіку, яка би дала можливість розвинути цей же внутрішній ринок. Вони не хочуть цього робити, тому що вони залежні від олігархів. Вони самі сьогодні є представниками олігархів. Вони хочуть вести Україну до дефолту, тому що зрозуміло, що внаслідок цього перерозподілу, я думаю, що багато з них сьогодні бачать, яку би ще власність українську треба було би прихопити, і на яку власність українську треба було би ще накласти лапу. Тому вони забрали з українського парламенту можливість узгоджувати перелік приватизації стратегічних підприємств і передали його на рівень Кабінету міністрів, який вони сьогодні повністю контролюють, де їхні представники сьогодні займають міністерські крісла. Сьогодні питають, а чого немає міністрів АПК, міністра освіти, міністра культури? Та тому що фахівці, фахові люди просто не хочуть йти в цей уряд, тому що вони прекрасно розуміють, що рішення приймаються не в кабінеті міністрів, а рішення приймаються на Банковій в офісі Зеленського. А цей уряд – це просто є ширма тих рішень, які приймає Зеленський і його команда в офісі президента. Я переконаний, що як би нам сьогодні не було складно в опозиції, але ми не просто критикуємо, ми стараємося допомогти, тому що це наша країна, і нам завтра жити в цій країні, нам виводити цю країну з кризи. Ви тут згадали за Порошенка. Так от Порошенка була велика спокуса всередині 2014 року вести військовий стан. Але якщо би він вів тоді військовий стан, якщо би він згорнув демократичні свободи, ніколи би ми не отримали цих фінансових
притоків, ніколи би ми на Львівщині не відкрили 242 нових виробництва, тому що це була би зовсім інша ситуація, зовсім інша країна. А коли була пряма російська агресія на українські кораблі, і така була пропозиція, це просто була відповідь Путіну, яке підтримало все світове міжнародне співтовариство. А не сьогодні, коли Зеленський все більше і більше заганяє Україну з одного боку в ізоляцію від міжнародного співтовариства, а з іншого боку все більше і більше заглядає в очі Путіну. Що він там побачить? Нову кров українських людей? Що він там побачить? Пане Олеже, дякуємо вам, дякуємо, залишайтеся з нами. Ви згадали про Ігоря Петрашка. Це є новий міністр економіки, справді ще немає декілька призначень в уряді, але є цей. Давайте спершу подивимося графіку, хто цей чоловік є. Він є з Львівщини, тому нам особливо цікавий. Це ще один з тих людей, які представляють Галичину в цьому уряді, що в принципі добре. Ось так, він закінчив Львівську політехніку, отримав диплом MBA школи в США також, працював в компанії Пітегіду і Тайсік, тобто можете прочитати, от іноземні компанії, керував групою з надання консультаційних послуг по угодах та був партнером спочатку в московському, а потім у київському представництві в Ernst & Young. Така компанія, яка займається дослідженнями. 2007-2013 очолював інвестиційне банківське управління компанії «Тройка Діалог Україна» та був головою департаменту корпоративного бізнесу АТ «Сбербанк Росії». Ну, це цікаво, тому що ось така його професійна доля була. Давайте послухаємо його синхрон, що він казав. В принципі, міністр економіки нам цікавий, бо говоримо якраз про це. Україна зараз входить в і світ входить в дуже складну ситуацію економічно. Зрозуміло, як кажуть, що криза завжди є очікувана, але вона завжди стається через непередбачувані фактори. Таким фактором став коронавірус, і насправді ми будемо бачити основні результати не зараз, а десь через 3-6 місяців. І це перший раз, коли світова криза входить не є спричинена не фінансовими факторами, а буде промислова і сервісна. Тобто ми будемо очікувати, що і Євросоюз, і Сполучені Штати Америки, і Україна постраждають з точки зору в першу чергу виробництва. Тому, виходячи з цього, якраз що я бачу як пріоритетні задачі в економіці зараз, це в два напрямки. Перше, це підтримати і збалансувати українського виробника в ситуації, коли ринки будуть закриватися, ринки Євросоюзу будуть вводити протекціоністські інші заборони. І важливо зараз допомогти тим бізнесам, малим, середнім, великим, які мають зараз виробництво, зберегти їм виробництво, зберегти робочі місця, зберегти заробітну плату. Це перший напрямок. Друге – це створити фундаментальні умови для того, щоб український бізнес в Україні відчував себе добре. Буквально термінове повідомлення, як повідомляють зараз на Твіттері Міністерства охорони здоров'я в Україні, на жаль, уже є третій випадок смерті від коронавірусу. Жінка на Франківщині буквально за добу згоріла у лікарні, вже приїхала в складному стані і, по суті, вже після смерті діагностувала коронавірус. Будьмо пильними, але продовжуємо в нашій студії говорити про економіку. Я от тільки хочу сказати про це, слухала його синхрон, міністр економіки, і цікавий факт. Казали про те, що будуть розділяти Міністерство економіки, сільського господарства, що це не варто об'єднувати в одне, коли був Мілованов. Він сам казав, що це все важко осягнути одній людині. І тут знов новий уряд, міністерство в купочці. Як це буде впливати і на сільське господарство, зокрема, дивлюся на Олександра Мирного. Руслан Кошулинський. У мене, на превеликий жаль, якісь гірші прогнози на економіку в Україні, яка зараз відбудеться, з огляду на те, що базис української економіки – це є валютонаповнюючі галузі, сільське господарство, металургія, це є заробітчани. 12,5 мільярдів тільки офіційно привезли через банківські установи, а все решта неофіційно. І це зовнішні запозичення. Враховуючи, що це є три бази, умовно кажучи, української економіки, коронавірус по всьому світу, вже навіть Іран в МВФ просить гроші, тобто в Америці просять гроші, можемо говорити про те, що ми будемо в останній черзі в зовнішніх позичальників, щоб нам дали. Заробітчани, проблема величезна, Європа, Америка закрита на довший час,
практично люди сюди потрапили, все назад, туди досить складно. Практично і ми можемо тут втратити величезну кількість грошей, які сюди заходили. Ну і експортонаповнюючи, тут вже було сказано про те, що ну, достатньо складна ситуація. Тому в цій, ну, що робити надалі? Малий середній бізнес, малий бізнес в Україні у 2,5 рази давав більше робочих місць, ніж великий бізнес. Сьогодні, зі слів міністра економіки, ви не почули преференції для малого бізнесу, для малого середнього бізнесу. Ви чітко почули напрямок, це буде, умовно кажучи, збереження олігархічного напрямку виробництва, який сьогодні є. Тобто монопольного виробництва для того, щоб всі були задоволені. Що ж треба буде зробити, базове, що треба буде зробити? Тобто залучати гроші або дати можливість людям, які сьогодні привезли гроші в Україну, витягнути їх і вкласти в свою справу. Тому не дурно робить Трамп, скажімо, скасовує оподаткування на 3 місяці. Не дурно. Тобто дайте базовим валютонаповнювачам, людям, які привозять сюди гроші, дайте можливість заробітчанам свої гроші вкласти у виробництво тут. Заберіть все оподаткування, яке може бути. Скажіть, що це інвестиції у ваш малий середній бізнес. Давайте, ми не обкладаємо вас податками. Вкладайте сюди гроші. Тобто інакшого варіанту не відбудеться. Люди будуть шукати, як виводити ці гроші. Вони є неофіційні гроші. Люди все одно їх тримають в кишені. Все одно воно будуть десь там думати, яким чином це зробити. Тобто тільки стимуляція малого середнього бізнесу. 60% практично ВВП Китаю, малий середній бізнес. На тому стоїть економіка. Чому вони дуже швидко можуть, скажімо, переходити з того чи з іншого? На превеликий жаль, не почув в доповіді нового міністра за антимонопольне законодавство, яке практично не працює сьогодні в Україні. Не почути про заборону виведення коштів в офшорні зони. Взагалі цього немає. І повернення грошей з офшорних зон. Тобто взагалі цього не існує в природі. Тобто це, як правило, буде знов захист олігархічного бізнесу. З нами на скайпі є Микола Княжицький, народний депутат України. Ви до нас доєднуєтеся. Микола Савєлєв, даю вам ще слово, а потім вже на вашу теску перейдемо. Про що б ми не говорили, я абсолютно тут згідний з Русланом, ми завжди говоримо в першу чергу про гроші. Зеленський тільки що в своєму спічі сказав, що вже в Україну повертається 11,5 тисяч. Вчора я бачив цифру 38,5 тисяч заробітчан готові повернутися найближчий місяць-півтора в Україну. В своїй першій промові Зеленський сказав, що я розумію, що це люди, які їдуть в тому числі з Італії, з азіатських регіонів, з інших регіонів, де теж є коронавірус, є свої якісь. І ті люди там не пройшли якоїсь медичного обстеження. Секундочку. Або якщо пройшли, то не всі. В своїй першій промові Зеленський сказав, що у нас готово 11,5 тисяч місць, я може 12 тисяч місць в інфекційних лікарнях, щоб тих людей обстежити. Якщо мова буде йти не про 12 тисяч, які будуть в них лежати, а мова йти про десятки тисяч, які треба про в'їзді в Україну обстежити, мова йде про велетенські кошти, мова йде про велетенські ресурси, які я поки що не знаю, де Україна візьме і чи їх хтось ці гроші дасть. Питання друге. Ми сьогодні не можемо розраховувати на гроші МВФ, тому що, як ми бачимо, Зеленський повернув свою голову в бік Коломойського-Ахметова, а МВФ дуже уважно за тими речами дивиться, і він гроші не дасть. Тому Зеленський і питання з ОРДЛО, яке тут не піднімалось, і що ми будемо легітимізувати керівництво ОРДЛО, що вони з нами будуть виходити на прямі перемовини, це один з пунктів для того, щоб, очевидно, повернути вектор співпраці в сторону Росії. І я думаю, що ми ще застанемо той момент перший, що в Україні виникне такий фактор, він виникне обов'язково, це фактор безробіття, який по нас вдарить, тому що будуть фірми закриватись, хочеш чи не хочеш. Чи момент перепрофілювання, чи момент закриття, маса людей вийде на вулиці, що ці люди будуть робити, чи вони попадуть в тенета політичних партій, які ними вдало зманіпулюють, чи невдало, чи вони просто будуть якісь спонтанні бунти, це обов'язково. І друге питання, що я бачу, я відслідковую по інтернет-мережам, як паніка в зв'язку з коронавірусом економічною ситуацією розганяється російськими ботами. Тобто Росія ситуація, чим в нас гірше, тим їм краще. І я думаю, цей фактор теж спрацює. Ну, це, що стосується грошей. Все решта, як кажуть, може скаже пан Княжицький. Та, до пана Княжицького запитання, пане Миколо. Ну, ми всі розуміємо, що економічна криза чи з коронавірусом, чи без коронавірусу мала б
теоретично відбутися, і дуже ймовірно в Україні. Зараз ті всі фактори підсилюються, люди сидять вдома, люди фактично можуть втрачати місця своєї роботи, відповідно, і заробітну платню, долар росте. Як ви гадаєте, що потрібно робити з українською економікою? Які кроки зараз, ці непрості часи, коли всі ми дивимося і читаємо новини про захворілих, але тим не менше ми не можемо забувати про економіку? Це пов'язані речі. Економічні проблеми є не лише в Україні, економічні проблеми в багатьох інших країнах, але ми бачимо, що трильйон Сполучені Штати Америки виділяють на підтримку власної економіки, на компенсацію тим людям, які не отримують зарплати. Те саме відбувається в Європейському Союзі. Європейський Союз лише Польщі там дав 7,5 мільярдів євро коштів, а сама Польща витратила на підтримку своєї економіки зараз 52 мільярди доларів. Це в гроші в злотих, якщо переводити їх в долари, це буде 52 мільярди. Це дуже великі кошти. Що ми дали? 100 мільйонів? У нас просто немає грошей. Тому, очевидно, те, що нам потрібно робити, це, ну, перепрошую, не одним місцем на роялі грати, а потрібно всім об'єднуватися, робити сильний уряд фахівців, уряд національної довіри, Олег Синютка починав тут про це говорити, запрошувати туди професійних людей. Очевидно, потрібно виконувати умови Міжнародного валютного фонду. Ми розуміємо, що ці кошти не підуть на порятунок від коронавірусу, але вони можуть піти на підтримку від економіки і стати певним сигналом і стимулом для того, щоб ми могли звернутися і до Європейського Союзу, і до інших наших партнерів за допомогою. Нам зараз просто потрібно звертатися за допомогою. Може, хтось сподівався, що Росія нам допоможе. І колеги про це говорили в студії. Ну, в Росії теж не найкраща ситуація. Ви бачите, що нафта по 20 доларів, там трошки більше. І цю нафту російську ніхто не хоче купувати. Вся Європа купує нафту в саудитів. Росія тут обдурила сама себе і не може виконати власний бюджет. Тому іншого способу, як звертатися за допомогою до міжнародних фінансових структур західних, до Європейського Союзу, до Сполучених Штатів і приймати умови Міжнародного валютного фонду і робити професійний уряд, я не бачу. Є репліка у пана Мирного, я так розумію, так? Так, якщо можна, дякую. Справа в тому, що Америка не виділяє трильйон доларів, вона друкує трильйон доларів. Точно так, як Польща не виділила 52 мільярди доларів в злотих, а вона надрукувала 52 мільярди доларів в злотих. Про те, що ми казали, на підтримку внутрішнього ринку. Зараз беріть гривню, ви можете це зробити. Набирайте людей, дайте людям роботу. Зараз повертаються десятки тисяч заробітчан. Вони будуть без роботи, правда, всі кажуть. Дайте їм роботи, створюйте програми, прослідкуйте жорстко за тим, щоб ці гроші не попали в руки тим самим людям, які сидять при владі, які, наприклад, монополізували ті чи інші галузі, наприклад, будівництво доріг і так далі. Доведіть ці гроші до людей і далі уявіть, що буде. Що таке внутрішній ринок? Ти береш людину на роботу, і вона будує дороги, вона отримала зарплату, вона пішла купила молока, вона пішла купила якісь брюки, вона пішла купила щось, вона створила попит. Вона створила попит, виробник молока має дати більше молока. Для того, щоб йому дати більше молока, йому треба найняти людей. Для того, щоб ці люди працювали. Тобто з'являється конкуренція на ринку робочої сили. Відповідно, росте зарплата. Це якраз і називається розвиток внутрішнього ринку. Але для того, знаєте, щоб пішла ланцюгова реакція, потрібно зовнішній поштовх. Тобто спочатку йде пороховий вибух, а потім йде вибух атомної бомби. Запустіть цей механізм і проконтролюйте. Це не так страшно і не треба ні перед ким стояти навколішка. Це можливо, але за політичної волі. Вибачте. Пан Савєлєв, я так розумію, до Княжицького. До Княжицького, до пана Миколи, питання. Пане Микола, а я вже не вперше чую і в тій студії, і в Фейсбуку читаю про уряд порятунку, так? Народного порятунку, чи як хто його там називає. А чи вам не здається, що створення такого уряду, тим опозиція сама добровільно кладе собі голову на ешафот? Тому що, там, без сумніву, запросять її представників і доведеться всю цю біду, яку натворили за останні кілька місяців, поділяти, і на вас теж впаде тягар відповідальності. Ну, з відповідальністю Бог з ним, ми розберемося, але вас зроблять крайнім. Знаєте, я абсолютно погоджувався би з вами ще місяць тому.
І я сам вважав, такі думки були і раніше, що нам жодним чином не можна в це йти, тому що російський фактор дуже сильний, молдовський, ми пам'ятаємо варіанти, коли об'єднали в одному уряді проросійські сили і сили прозахідні, але все це були часи до кризи. Зараз ми маємо кризу, пов'язану з коронавірусом. Ми можемо скільки завгодно говорити про підняття економіки, це дуже важлива тема, і пан Мирний абсолютно слушні речі каже. Але про ці речі ми зможемо думати тоді, коли просто люди будуть мати фізичну змогу на роботу вийти. А зараз вони сидять вдома, метро не працює, в транспорт вони не можуть сісти. Людині, пане. Вони не працюють, а коли підприємства закриваються, їм завтра треба буде, вибачте, щось їсти. Треба десь взяти ці кошти, щоб компенсувати і роботодавцям, щоб роботодавці платили їм хоча б частину зарплати, і самим людям ці кошти. В цьому велика проблема, тому що скільки завгодно ми можемо говорити про те, що Сполучені Штати друкують чи не друкують кошти. Так, але ми ж пам'ятаємо наші дослідження про те, що нам до економіки Польщі, щоб дорости, потрібні десятиліття. Ми ж не сумніваємося в тому, що справді українська економіка і до коронавірусу була доведена до катастрофічного стану. Ми не мали наповнений бюджет, ми мали дефіцит бюджету, ми не збирали податки. У нас почало падати виробництво вперше. До цього росло щокварталу. Фактично після початку війни почало рости там з 15-16 року. Зараз це суцільний обвал. Але оцей фактор коронавірусу, необхідності зберегти себе, вимагає професіоналізму в двох сферах. В сфері медичній і в сфері економічній. Ну, медичній, я маю на увазі, в сфері управління соціальними процесами в громадському здоров'ї. Це дуже відповідальна історія. І я абсолютно переконаний, що, на жаль, наш український уряд і ця влада до цього не готові. І ми не можемо тут говорити про звичайну політику в умовах карантину. Тому що ми всі дійсно знаходимося в одному човні. І влада, і опозиція, і журналісти, які ведуть цю програму, і шановні експерти, і політики, які знаходяться в цій студії. І ми повинні думати, як нам вижити, щоб ця країна не розпалася, щоб злочинність не зростала. А коли буде країна, бідність буде в країні, очевидно, злочинність буде зростати на вулицях, бо людям просто нічого буде їсти. І от щоб вийти з цієї катастрофи, нам так треба брати на себе відповідальність всім. І незалежно від того, чи це є від Зеленського, чи від Порошенка, чи від Тимошенко, чи від Яценюка, чи від Вакарчука, чи від Свободи. В кожній цій силі є сильні фахівці. До речі, в Зеленському, мені здається, їх не так багато, але він є при владі, він обраний президент. Микола, дякуємо вам. Микола Княжицький, народний депутат України цього скликання, Європейська солідарність, був з нами скайпом з Києва. Очевидно. Пане Мирний, ви коли кажете про дотації з боку держави, це про що йдеться? Тобто держава має дотувати що? Підприємців, кожну людину фізично, пенсіонерів? Звідки ці гроші брати? Просто коротко, бо очевидно, в людей виникнуть коротко запитання. Коротко і просто. Якщо ви зумієте ізолювати людей по хатам, якщо ви зумієте фізично не дозволити їм рухатися, значить ви маєте прямо дотувати цих людей продуктами харчування, медичними медикаментами, чим завгодно, предметами першої необхідності. Якщо людина, а в нас є ці гроші, якщо людина, ще раз, якщо людина не має змоги заробляти, значить держава повинна компенсувати через певні механізми. Або через пільги для підприємців, які будуть платити зарплату, або напряму. Про гроші. Ще раз кажу. Будь-яка держава. Що таке гроші? Це умовний коефіцієнт обміну. Ти можеш надрукувати гроші, а потім їх вилучити, коли ти навзаєм отримаєш з часом реальний продукт. Те, що постійно робить Америка при своїх кризах. Вона спочатку друкує гроші. Я ж вам кажу, остання криза нерухомості. 285 мільярдів доларів просто вкинули в економіку. Повторюся, в дороги, в медичні заклади, в наукові дослідження, в дитячі садочки. Їх надрукували. Потім люди, заробивши, сплативши податки, держава тихенько ці гроші забрала і звела дебет з кредитом в нуль. Може держава це зробити? Повторюся, ви не розумієте роль держави. Вона може, ще раз кажу, точно так, як держава може опустити і підняти курс. Але якби держава, не дай Боже, опустила б курс до 8, вона б була економіку за день. А опустивши до 23, вона убила економіку за 3 місяці. От і все. Я буквально коротко відреагую. Ну, давайте будемо відвертими. На сьогоднішній день маємо світову економічну кризу. Відповідно, криза в Україні, вона буде напряму стосуватися тої економічної ситуації, яка є в світі. Це є перше. Відповідно, зважаючи на те, як буде розвиватися ситуація з пандемією, тоді можна говорити про якісь відповідно наслідки. Тому що на сьогоднішній день нам дуже важко навіть найбільшим експертам спрогнозувати, які будуть наслідки це для економіки, в принципі, в світі.
Що стосується тих дій, які сьогодні зробив уряд, відверто сказати, уряд і влада, в принципі, відреагували швидко. Що стосується соціальних виплат пенсіонерам, що стосується підвищення заробітних плат медикам, давайте не будемо забувати про те, що Верховна Рада проголосувала законопроект про те, щоб звільнити від податку на комерційну нерухомість і податку на землю підприємців. Це так само є дуже... Від місцевих податків. Місцевих податків. Забрали з місцевих податків гроші. Дуже і дуже важливий момент. І знову ж таки, не менш важливо, щоб було частково компенсовано виплати по комунальним платежам. Це так само є не менш важливо. Тобто на сьогоднішній день це свідчить про те, що уряд має резерви і держава має резерви для того, щоб якийсь певний період пожити. Тому що поки що це є пільги, які встановлені на 2 місяці. Це є перший момент. Ну і якщо говорити не глобально в межах країни, а в межах Львова, так само хотілося б додати про те, що на сьогоднішній день одним, напевно, з основних бюджетонаповнюючих секторів це є саме туризм. І ми з паном Віталієм перед програмою говорили це звідки ви про взяли? Те, що Це є туристичний збір. Це є туристичний дивіться збір. Дивіться бюджет міської ради. 0,5. ПДФО 64%. Я говорю про те, що на сьогоднішній день туризм як такий, він в принципі помре. Тобто не менше, ніж на рік часу. Це є така, знову ж таки, моя суб'єктивна думка. Я думаю, що так воно буде розвиватися. І нам так само потрібно думати про те, яким чином нам компенсувати. Тому що раніше міська влада ставила в переважній більшості акцент на туризм. Чим ми будемо компенсувати у цей момент? Робочі Петро Адамович, зараз можу відповісти. Туризм, це ширма. Руслан абсолютно правильно каже. Це подивіться ширма. Туристичний збір. Найбільший платник податків у Львові. Податки з фізичних осіб. Політехніка. 2,5 тисячі викладачів, 3 тисячі працівників. 5,5 тисячі ПДФО сплачує. 64% всього коштів, які збирає міська рада, це є ПДФО. Тобто це є практично вищі Львова, 20 найбільших вишів, це найбільші платники податків. Так, але виші також закриті на карантин. Ні. Як? Вони всі працюють. Вони дистанційні. Дистанціюють, але так. Всі працюють. Зарплата є, податки. Всі працюють. Дивіться, ситуація. А всі, умовно кажучи, кафе і ресторанчики, це є ФОПи, як правило. Як правило, там людей на робочому місці, умовно кажучи, по контракту люди працюють, ФОП раз платив, там, умовно кажучи... І платять. Зараз вже перерозкривалися. Пане Руслане, але навіть не до порівняння. Маємо таку ситуацію. Зараз нам є ще на скайпу економіст Андрій Новак з Києва. Але вже на телеканалі «Еспресо» мусимо казати нашим глядачам до побачення. Або переходьте до нас в соцмережі на YouTube-трансляцію, там ми далі будемо в ефірі. Дякуємо, що були з нами. Ось такий ефір був сьогодні. Сподіваємося, що наступного четверга побачимось в цій студії в межах карантину, в межах обмеженої кількості і гостей, і без аудиторії, але будемо вам розповідати про все найважливіше. На телеканалі НТА ми залишаємося, тому ходіть до нас туди. Отож, ми є на телеканалі НТА. Залишаємося також на YouTube-трансляції і у Фейсбуці. Нас дивляться тисячі людей, тому працюємо для вас. Якщо маєте свої запитання, пишіть. Ми їх обов'язково і після ефіру вже нашого офіційного телевізійного зможемо задати нашим гостям. Це будуть запитання від аудиторії, Віталік їх озвучить. А якщо маємо скайп з економістом, давайте будемо спілкуватися. Доброго вечора вам, пане Андрію. Доброго вечора. Дивіться, питання, яке нас цікавить, ми вже тут кільканадцять хвилин намагаємось розібратися, що чекає українську економіку, зокрема, як ми в межах взагалі світової цієї кризи, яка, очевидно, наступила, будемо себе поводити. І йшлося про те, що там ймовірний навіть дефолт. Для наших людей коротко, чи справді це можливо і що це взагалі означає? Чи варто людям цього боятися? Дефолт в Україні... програма з Міжнародним валютним фондом. Тому що тоді силами лише державного бюджету обслуговувати державний борг у повному обсязі ми просто не зможемо. Тому нам потрібні гроші МВФ для того, щоб як мінімум перекредитуватись і спокійно обслуговувати державний борг. Тому ризик є тоді, якщо не буде нової програми з МВФ, але вона швидше за все 99%, що нова програма буде, питання на яку суму, і коли, і в якому обсязі надійдуть перші транші в цьому році. Як ви оцінюєте загалом дії теперішньої влади, от стосовно того, яка є ситуація, і ті дії, які вони вчиняють? Я думаю, що дуже вдало, майже вчасно введено карантин, тому що він дійсно рятує ситуацію. Уявіть собі, якщо б його не було, і тих всіх заходів, які з ним пов'язано, я думаю, що поширення хвороби в Україні було б набагато
більшим і гіршим. Хоча ще не всі громадяни повернулись з інших країн, в яких той вірус вже поширений набагато більше, але все-таки карантинні заходи, вони певною мірою рятують ситуацію у нас, коли кількість хворих є порівняно невеликою. Якщо говорити про економічні аспекти, тут, звичайно, той закон, який прийнятий, так званий, на підтримку бізнесу, ну, це, скажімо, мінімальна та підтримка, яка могла би бути від України на сьогодні. Ви бачите, що уряди практично всіх країн повиділяли досить великі фонди, багатомільярдні, якраз на подолання наслідків і підтримку бізнесу. Звичайно, я розумію, що можливості українського бюджету зараз дуже обмежені. Він і так не виконується по плану надходжень вже третій місяць. І тому чогось особливо чекати важко. Але можна було б зробити набагато кращі пільгові умови по кредитах. В всякому разі, зараз підприємствам потрібні і компаніям гроші, щоб хоча б виплачувати зарплату. Навіть тим працівникам, які вимушено будуть не працювати зараз. І тому уряд разом з НБУ, вони мали би запропонувати набагато, ну, такі ефективніші механізми, і податкові з одного боку, і кредитні з іншого боку, для того, щоб український бізнес цю ситуацію пережив з якомога меншими втратами. Якщо цього не буде зроблено, якщо уряд і НБУ не запропонує нам цих умов кращих, як далі буде розвиватися Україна в цих умовах? Ну, швидше за все, у нас вже зараз є падіння ВВП невеличке через падіння в основному промисловості, яке наростає, на жаль. Якщо не буде програм підтримки українського бізнесу, то просто темпи падіння ВВП будуть значно вищими. Ну, тут треба казати, що уряд повинен в тому числі активніше працювати над зовнішньою підтримкою. Навіть зараз при переговорах з МВФ, я думаю, можна вже просити більші суми для України, ніж ті, які попередньо оговорювалися, саме 5,5 мільярдів доларів. Треба просити більше з врахуванням наслідків коронавірусу і впливу його на економіку. Так само з іншими партнерами, з урядами країн. Треба говорити про більш масштабну підтримку України, держави, яка єдина на сьогодні реально стримує російську агресію, щоб вона не поширювалась далі. Дякуємо. Андрій Новак з нами був на скайп-зв'язку. Ми дуже багато говоримо про... зовнішня агресія. Так, і я ще хочу до Петра Адамика одне запитання задати. Ми дуже багато говоримо про дефолт, про високі економічні матерії, так, які... мабуть, для багатьох глядачів наших не до кінця є зрозумілими. Знаєте, прості люди, відмова від зарплати до зарплати. Зовнішні зобов'язання. Так, так. Можемо обвинити один одному в дефолті. Прості громадяни, які живуть від зарплати до зарплати, і от вони зараз вимушено сидять вдома. Вони ж переживають, а що буде далі? А скільки їхній роботодавець зможе протриматися, якщо там кав'ярня, в якій ця людина працює, чи інший заклад на карантині? Як ви гадаєте, який такий запас, в тому числі є у львівського бізнесу, аби витримувати такі обмежувальні норми, які зараз є? Ну, залежно, якщо ти власник Globo Eats, там все гаразд. То в тебе все добре, та ти ростеш. А якщо ти, якщо дійсно, якщо ми говоримо про кав'ярні, то я думаю, що запас міцності максимум 3-6 місяців. І після того, якщо вони не запрацюють, то вони вже не запрацюють ніколи. Ну, я просто говорю, як оптиміст. Малі підприємства, вибачте, малі кав'ярні, які реально заробляють мізер, вони ляжуть найшвидше. 2-3 тижні, якщо вони не будуть отримувати надходження коштів, вони ляжуть. Більш-більші, які можуть перекредитуватися, вони протягнуть місяць-півтора. Тому інші сфери, ті самі спортзали, які закрилися, івент-сфера. Тобто вся сфера надання послуг, назвемо так, вона критична. Я ще раз кажу, у нас, на жаль, держава фіскальна, вона заточена на те, щоб ті, хто працюють легально і напівлегально, обібрати до нитки, тому що всі зрозуміли, і це знову-таки не за нинішньої влади, а за попередніх, що виявляється, Янукович цього не розумів, що красти набагато легше з бюджету. Тобто ти спочатку згребив бюджет, все, що можна, а потім спеціально обучені люди через твої компанії, вони ці гроші виведуть. Тому завдання влади – нагребти в бюджет. І всіх доять, кого тільки можна. Тому запасу стратегічного у малих підприємств
у малих кав'ярень, спортзалів, перукарень. Про це теж треба, так. Їх немає. І люди або підуть на біржу з тієї перукарні, держава тоді не витримає, або вони не відкриються, тому що десь з чогось треба взяти. Я думаю, що ситуація все-таки диференційована, тому що є мережі, є, якщо ми говоримо про кав'ярні, то така ситуація. Якщо говоримо про мережі ресторанів, то трошки це інша ситуація. Так. Та, тобто, але насправді малий і середній бізнес максимально, от, запас прогнозує максимум 3 місяці. Це при тому, що будуть якісь протекціоністські міри включення, що НБУ теж через день-два зреагує, якісь дасть пом'якшувальні механізми. Якщо запрацюють ті кредити, які там ефективна ставка в них чомусь не 5%, та за 2 робочих, 9. а реально 9, 11, 15, так? І знову ж таки... Уже 18. Та, уже 18. І знову ж таки, я думаю, що там теж диференційований... Облікова ставка? Кредити. Ну... Облікова 10, кредити. А кредити 18. А кредити, плюс, 22. 22 виходить.